Друзі, ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Я бажаю вам хорошого та вдалого ранку. Ну і як раніше я анонсував, сьогодні ми будемо говорити про зубний біль, причини, наслідки, що з цим робити. Також ми задаємо про захворювання ясна. Також от підведемо все до того, як з цим боротися, як лікувати ясна. Поговоримо ми із лікарем-стоматологом Віталієм Фесиком. Доброго ранку, Віталік. Добрий ранок. Ну і власне про давай. А для початку поговоримо про гострий зубний біль. Про що з вами він говорить? Біль в зубі, як і будь-якого органу, говорить про те, що з нашим організмом, нашому організму щось не так. І перш ніж почати про зубний біль, я би хотів розділити його взагалі біль на два моменти. Це гострий біль і хронічний зубний біль. Гострий біль, він є добрим для нашого організму. І добрий він тим, тому що він показує, що в нашому організмі вже щось не те. І відповідно, коли нас болить, ми знаємо по собі, ми звертаємося кудись, ми щось не робимо. І є другий варіант. Це гострий біль, він говорить про гостре запалення. А хронічне запалення, воно, як правило, не має ніяких ознак і, відповідно, не турбує. Ми нічого з тим не робимо. Тому гостре запалення, гострий, як наслідок, гострий біль є для нас добрим. Добрим тим, тому що воно показує, що в організмі щось не те. А от що робити, якщо от зубний біль застав зненацька? Як це зазвичай буває? Зубний біль. Зубний біль зазвичай зненацька застає... Ну, ми говоримо, напевно, зараз про нічний біль частіше. Про те, коли, як кажуть в народі, болять нерви. Коли запалюється судинно-нервовий пучок у зубі. Як правило, він зненацька і раптово нас не застає. Цьому мають бути якісь певні передумови. Відповідно, перед тим десь якось ми мали відчути гостре подразнення, але ми зазвичай його не відзначаємо як біль. Тобто ми вкусили, що з'їли солодкого, холодного і нас заболіло. Але цей біль скороминучий, він триває хвилину-дві, як правило, ми про нього забуваємо, тому що він заболів, і через якийсь період часу знову він перестає боліти, а потім проявляється вже в сильнішій формі. От коли він проявляється в сильнішій формі, коли з'являється біль на вечір, коли з'являється нічний біль, це перша така червона кнопка, ознака того, що потрібно негайно звернутися до стоматолога, тому що якщо з'являється нічний біль, характерна особливість його є те, що запалюється судинний нервовий пучок. І тоді, як кажуть в народі, потрібно забирати нерв. Чи є якісь додаткові фактори, що сприяють життю дрімаючої інфекції? Дрімаюча інфекція, я так розумію, що, Влад, ти маєш на увазі запалення в зубі. Саме про запалення. Запалення в зубі, яке є хронічним. Хронічним і яке ми невчасно виявили, яке вже в певний момент загострилося і, відповідно, дало нам певні симптоми. Передумови і сприяючі фактори, звичайно, це будуть як при будь-якому запаленні в організмі. Це переохолодження, це стресові реакції і так далі. А чи можна перечекати? Ні в якому разі. От це те, з чим часто зволікають пацієнти і звертаються вже в якихось критичних ситуаціях. Критична ситуація, ну, найпростіша і найелементарніша може бути тоді, коли вночі дзвонить пацієнт і говорить про те, що його болить зуб, і що з тим робити. Ну, звичайно, до того допускати не треба, тому що, як ми кожен знаємо, хто десь в своєму житті це відчував, нічний біль, він є в якійсь мірі нестерпним. І коли він дійсно піднімає в першій годині ночі чи в другій годині ночі, і ми не знаємо, що з тим робити, краще до того, відповідно, не доводити. І ще про що хотів сказати, це те, що коли ми забираємо зубонерв, зуб втрачає свій термін життя. Тобто, поки зуб живий, поки він іннервується, поки в нього є іннервація через один нервовий пучок, він є захищеним. Будь-яке подразнення зовні, але організм, відповідно, вирівнює оте подразнення і якось сприяє життю зуба. Коли ми зуба забираємо нерв, тобто ми проводимо девіталізацію пульпи, це означає, що ми омертвляємо зуб. І, відповідно, термін його життя зменшується. От зубний біль в день, ввечері, ми зазначили, що дуже часто, як це буває, зазвичай турбує. Так, люди прокидаються вночі. От як уникнути цього зубного болю?
Перш за все, що потрібно звернути увагу, це те, про що я постійно говорю, про що я наголошую і буду говорити далі, це профілактика. Відповідно, якщо вже сталося так, що в нас розвивається будь-яка інфекція, в плані зубних органів починає боліти зуб. Якщо він нас заболів на хвилину-дві, отут вже зволікати не можна. Уже негайно потрібно звертатися до лікаря і вирішувати проблему, тому що це означає, що проблема є. І те, що він перестав боліти, не означає, що проблема сама по собі вирішилась. Вона перейшла просто в хронічну форму. В той момент, коли він заболів, це було або загострення хронічного процесу, або, власне, гострий процес, який потім перейде в хронічну форму. От кожне захворювання – це є проблема, це є велика проблема. А тепер давай ми підійдемо до теми саме захворювання ясен. От що слід пам'ятати про ясна, щоб вони були здорові? Взагалі ясна по своїй суті – це як пародонт. Визначається він в стоматологічному статусі. Це тканини, які оточують зуб. І здоров'я ясен залежить в першу чергу від здоров'я зубів і від правильності їх лікування. Як правило, з проблемами ясен ми стикаємось тоді, якщо ми зараз не беремо до уваги якісь хронічні захворювання системні, на фоні яких вражаються ясна, наприклад, це якісь вірусні важкі захворювання, це, там, наприклад, осніт і так далі, ми не враховуємо ті всі моменти, а говоримо просто про парадологічний статус, тобто про нашу гігієну. Ясна запалюється в ті моменти, коли є якісь причини в тому, але причини в зубі? Причини чи? В зубі. Угу. Причини в зубі, а власне відновлені його анатомії. Якщо є якась будь-яка інфекція, тобто бактерія сидить, грубо кажучи, на зубі, відповідно, вона подразнює пародонт, тому що пародонт – це жива тканина, яка реагує на оту бактерію, яка сидить біля неї. І, відповідно, будь-яке лікування, яке було проведено не до кінця грамотно, тобто без збереження анатомії зуба, про що ми часто говоримо і дуже часто спостерігаємо, в плані того, коли ми звертаємось до стоматолога і ставимо так звані пломби, пломба має ідеально відновити форму і анатомію зуба. Якщо на зубі буде якийсь нависаючий край, в плані того, що не буде чіткого, грамотного, ідеального прилягання пломби до коронки зуба, в тому місці вже розвинеться локальний пародонтит, який буде стимулювати розвиток отого запалення ясен. Тому в першу чергу потрібно звертати увагу на лікування і на правильне відновлення анатомії зуба. От мій колега, дуже добрий, так би мовити, от говорить, мене болять ясна через те, швидше за все, що я підібрав неправильну зубну щітку. Можуть ясна боліти саме через це? От якусь дешево купили зубну щітку і через це от саме виник біль ясна. В плані дешевизни, дороговизни зубних щіток, тут я би не давав цьому якогось великого значення. Щітки потрібно розділити по жорсткості. Тобто це м'яка, середньої жорсткості чи тверда зубна щітка. Але вона може подразнювати ясна, але стимулювати, якось вплинути на розвиток, власне, і запалення ясен. Це неможливо, але, напевно, товаришу потрібно звернутися, окрім гігієни вдома, потрібно звернутися в якусь стоматологічну клініку і звернути увагу на, ну, власне, запитати про свій стоматологічний статус, про своє здоров'я гігієни. Тому що швидше за все в нього десь, от те, про що ми говоримо, якщо він є системно здоровим, в нього назбирався зубний наліт, і зубний наліт, який сидить під яснами, тому що йому там комфортно. Якщо уявити собі зуб обволікають ясна на певному рівні. І де в нас шийка зуба, ясно утворює так звану кишеньку. І в цій кишені зазвичай затримуються бактерії і мікроорганізми, тому що їм там комфортно, вони захищені. І в цьому місці розвивається, власне, інфекція, розвивається запалення ясен. Ще, користуючись нагодою, запитаю я про вибір зубної щітки. От так, ти згадав, що є зубні щітки середньої жорсткості, там вищої, більшої жорсткості. От які краще обирати? Чи це вже індивідуально стоматолог може обирати? Я зайшов в інтернет, знаєш, як це зараз всі люблять, от, що краще обрати, я брав, ну, беру середню там жорсткість. Мені окей, але стоматолог каже, ні, треба щось міняти.
Влад, ну тут треба прислухатися вже до стоматолога, коли ти звертаєшся з цим таким питанням. А якщо ти самостійно обираєш, звичайно, це саме правильне рішення, найправильніше рішення – вибрати середньої жорсткості. Але підбір зубної щітки також має проводитись індивідуально, тому що це залежить як від і твердих тканин твоєї зубної системи, тобто від зубів, наскільки вони мінералізовані чи не до кінця мінералізовані, від цього буде залежати вибір зубної щітки і, звичайно, від стану твоєї гігієни, від стану ясен також. Коли в тебе зубний біль, коли в тебе болять ясна, але іноді буває так, що люди просто беруть собі знеболювальні, так, і от нехтують тим, щоб піти до стоматолога. От чи загалом це правильно? От коли почали боліти зуби, почали боліти ясна, зразу потрібно йти до стоматолога, чи не так? Все правильно, обов'язково потрібно звертатися негайно і вирішувати ту проблему, поки вона є невеликою. Тут би я хотів звернутися трохи вже от до своєї хірургічної практики, розказати з тієї точки зору про, власне, неліковані зуби і зуби пацієнтів, які вирішили чекати вдома. Тому що запальні захворювання, які розвиваються з хвилинного болю, який починав у нас, який нас попереджав про те, що в нашому організмі відбувається щось не те, рано чи пізно приводить до якихось ускладнень, які є вираженими і які вимагають госпіталізації вже в лікарню і вирішування цього на хірургічному рівні. Тому краще до такого не доводити і уникати, відповідно, абсцесів, флегмон і так далі. Ну, навіть говорячи вже про ускладнення, в нас дуже часто пацієнти приїжджають от в хірургічне відділення вже з запущеною формою хірургічного профілю. Тобто в пацієнта з'являється набряк, виражений набряк, з'являється температура, але пацієнт все одно чекає. Такий страх звернення до стоматолога перешкоджає їм звернутися вчасно і, відповідно, вирішити свою проблему. Ну, знову ж таки, гігієна також має свій вплив, дає свій вплив на здоров'я ваших зубів. От яка має бути правильна гігієна? Давай стосовно цього ще поговоримо. Правильна гігієна, яку я вже визначив для себе, в плані роботи в стоматологічній клініці, це гігієна індивідуальна. Як вчить в нас література, як вчить в нас охорона здоров'я, гігієна потрібно проводити кожному, окрім гігієни вдома, дуже важливої, звертаю на це увагу, це гігієна, але не тільки щіткою, а обов'язково з використанням зубної нитки. А гігієна у стоматолога, от книжковий варіант, це один раз на півроку. Але, як правило, це загалом. І це не може стосуватися кожного, тому що ми кожен індивідуальний в своїй гігієні, в своєму способі життя, і в своєму харчуванні, і в умовах, в яких він живе. І відповідно до тих умов, до того способу життя потрібно підібрати гігієну, регулярність гігієни і вибір тої гігієни, яка має проводитись. Як я вирішую це питання зі своїми пацієнтами? Як правило, після проведеної гігієни ми контрольно зідзвонюємося через 3 місяці і спостерігаємо. Тобто, можливо, і певним пацієнтам зі шкідливими звичками, з надмірним виробленням кальцію, цим пацієнтам показана гігієна і раз в 3 місяці. А є пацієнти, яким не потрібно проводити гігієну раз в рік, яким достатньо проводити гігієну раз в рік. Тобто це все також вирішується індивідуально. І вже коли ми більш-менш прив'язалися до певних умов, пацієнт вже, скажімо, почав вести осілий спосіб життя, він перебуває постійно в одних тих самих умовах свого життя, комфортного йому, відповідно до того можна вже підібрати гігієну і визначати її, взяти за правило, що мені показана гігієна раз в 5 місяців і вже того правила дотримуватись. Друзі, дотримуємося правильної гігієни, слідкуємо за своїми зубами та яснами. І я хочу подякувати тобі, Віталій, що ти завітав в студію «Файного ранку».